Привіт! Ви дивитесь дистанційний курс «Цифрова безпека перезавантаження». З вами я, Микола Костенян, консультант і тренер з цифрової безпеки. На екрані перелік тем курсу. Це буде 7 відеолекцій. Перша відна, можливо, головна – як зрозуміти, від чого треба захищатися в цифровому світі, від чого не потрібно, і чи потрібно взагалі від чогось захищатися. Потім пройдемося тема друга, третя, четверта по захисту різних облікових записів. Це в нас в першу чергу пошта, потім обліковий запис у Facebook, потім критичний для тих, у кого айфони, макбуки, Apple ID. П'ята тема – захист даних на пристроях від того, що ці пристрої хтось вкраде, чи забере, чи вилучить. Шоста тема – захист даних на пристроях від шкідливих програм вірусів. І сьома тема – захист комунікацій. Мобільний зв'язок, зашифровані месенджери, незашифровані месенджери, все, що з цим пов'язано. Трошки шкода, що в нас немає інтерактиву, тобто це запис, не можна якось реагувати і поводитись гнучко, але сподіваюся, що буде цікаво і корисно. Якщо якісь запитання чи незрозуміло щось, я думаю, що буде можливість написати, запитати і отримати відповідь. Обов'язково пишіть, якщо щось цікавить. Отже, сьогодні перша тема, як зрозуміти, від чого треба захищатись, від чого не треба. Власне, дуже поширена проблема, коли якась людина чи організація, побачивши десь в інтернеті про те, що є цифрова безпека, що є якісь цифрові загрози, вирішують, що треба від чогось захиститися і починають просто хаотично щось робити. Якісь програми встановлювати, змінювати, не знаю, поведінку людей в організації чи ще щось. Це не раціонально. Тобто раціонально спершу прикинути, в чому проблема, а потім шукати, як її вирішити. Ніколи ні в кого не вийшло захиститися від того, не знаю чого, щоб не сталося, не знаю, того, не знаю чого. Тавтологія, вибачте. Тобто так не вийде. Нам треба знати, що захистити і від чого, тоді в нас може щось вийти. Ось. Інакше жодних шансів. Власне, давайте ми скопіюємо окремо, і це буде такий, типу, конспект наших лекцій, тобто основні речі буду прямо сюди записувати, ви будете бачити їх на екрані, і потім, я думаю, теж всі зможете отримати якийсь такий конспект невеличкий. Щоб зрозуміти, від чого треба захищатися, насправді відповідь проста, треба провести оцінку ризиків. В результаті, чи окрема людина, чи організація, власне, отримує відповідь на це головне запитання. Від чого потрібно, від чого не потрібно. Як це відбувається? Зараз покроково розберемось, що за чим потрібно робити, щоб все вийшло правильно. По-перше, оцінка ризиків, якщо ви окремо взята, не знаю, користувач, людина, робите для себе оцінку ризиків персонально, а не для своєї організації, тоді ви робите це самостійно. Якщо це для організації, то це робить завжди керівництво організації. Керівництво організації плюс запрошені ще усі ті, кого керівництво вважає за потрібне запросити. Тобто керівництво вирішує, керівництво проводить оцю оцінку ризиків. Тобто не айтішник проводить оцінку ризиків, не зовнішній консультант, а безпосередньо керівництво організації. Інакше нічого не вийде, інакше неможливо це зробити. Оцінка ризиків може бути як неформальна розмова, де на виході просто між собою всі домовляються, що ми розуміємо, що у нас є от головних три ризики, наприклад. Або це може бути формальний документ. Невеличкий, його не складно сформувати. Власне, теж побачимо, можна прямо ці всі розділи туди включати. Тобто, першим розділом в такому документі, а якщо без документа, то просто перше, що потрібно вирішити, це що ми хочемо захистити? Які в нас є цінності?
потрібно виписати в стовпчик, можливо, там набрейнштормити, як завгодно, як прийнято у вас в організаціях, як ви звикли робити. На виході перелік усіх цих цінностей. Ну, наприклад, фінансова інформація. Наприклад, база 1С бухгалтерії. Наприклад, дані на нашому якомусь сервері. Наприклад, захистити електронну пошту членів організації. Наприклад, захистити Facebook-сторінку організації. Наприклад, захистити дані на комп'ютерах учасників. Наприклад, захистити сайт від DDoS-атак. Наприклад, захистити сайт від зламу. Тобто, от що завгодно, все, що у вас цінне є: сайт, бази даних, дані на комп'ютерах, серверах, пошта, соцмережі. Просто повний перелік всього, що ми хотіли би захистити. Всього, що є важливе. Ну, давайте, як варіант. Як варіант. Бухгалтерія вже казали. Електронна пошта. Сайт, наприклад. Дані на комп'ютерах. Тобто тут може увійти що завгодно. Все, що ви вважаєте за цінності, ну, якісь цифрові цінності, все має сюди увійти. Якогось стандартного списку не може бути. Тобто у кожної організації буде щось своє. Одна з причин, чому ніхто ззовні не може прийти і зробити оцінку ризиків. Ніхто ззовні не знає, які у вас саме є цінності. Тільки керівництво організації це знає, чи окрема особа, якщо ви для себе це робите. Ніхто, крім вас, не знає перелік всього цінного, що у вас є, що ви хочете захистити. Якщо це формальний документ, то першим розділом так і буде. Наші активи або наші цінності. Бо що ми хочемо захистити? Друге, власне. Що поганого може статися з нашими цими цінностями? Що поганого може статися з нашими цінностями? І намагаємося формулювати максимально конкретно. Хто зробить що? По кожному пункту з попереднього розділу. Наприклад, дані на сервері. Наприклад, дані на сервері, знову ж таки, як варіант, скажімо. Хтось зламає сервер. Або згорить сервер. І дані пропадуть. Або що з ним ще може статися? Хтось із нас випадково щось видалить на цьому сервері. Тобто, от все, що поганого може статися з кожною з цінностей, оце все потрібно прописати. Причому на цьому етапі ми ще не оцінюємо ці погані події. Наскільки ймовірно, що це станеться, чи може таке бути, чи захищені ми від цього. Це все відкидаємо надалі. За якимось там логікою брейншторму. Нам потрібно максимально, щоб сюди попало все. Навіть якщо якісь там кумедні, не знаю, прибульці вкрадуть наші комп'ютери. Нехай воно буде тут, в цьому розділі, потім воно пройде якусь фільтрацію наступним етапом. Тобто тут на виході список усіх таких потенційно поганих подій. Список поганих подій для кожної з цінностей. Тобто ми склали список цінностей, щоб нічого не забути. Тобто, щоб ми не забули про жодну з цінностей і про кожну подумали, а що ж з цим може статися? Що поганого з цим може статися? Тобто, якщо ми не можемо
зразу сказати, хто саме зламає цей сервер. Ну, нехай тоді буде не конкретний хтось. Але якщо ми знаємо, які конкретно опоненти у вас персонально чи у вашій організації, то варто вписувати такі цих суб'єктів. Бо коли в нас є суб'єкт, ми потім можемо ще додати параметр, а що вміє цей суб'єкт робити, які в нього можливості. Ось. Чи вміє він ламати сервери? Тобто, якщо один якийсь суб'єкт да, точно вміє, то інший якийсь можна подумати, ну ні, ці не вміють. Добре. Список поганих подій для кожної з цінностей. Просто такий список, не ранжований, ніяк не оцінений, навіть з дуже смішними варіантами. Це все нехай буде. І це, власне, другий розділ, якщо ви хочете мати якусь формальну оцінку ризиків на папері. Що робиться далі? Далі ось кожну погану подію з другого розділу потрібно оцінити. Ми казали, що тоді не треба оцінювати, нехай просто запишемо все, що є. То ось на цьому етапі починаємо вже оцінювати. Оцінюємо як? За двома параметрами. За двома параметрами це ймовірність і наслідки. Один низька чи там низькі, два середні і три висока, там якісь там високі, нехай скажемо. Як ми намагаємось прикинути, а яка ж ймовірність, наприклад, того, що хтось зламає наш сервер, чи що хтось зламає електронну пошту? Ну, по-перше, керівництво організації, чи ви особисто знаєте контекст своєї діяльності? Тобто ви розумієте приблизно, чи серйозні у вас опоненти, що вони вміють робити? Плюс оцінюєте якусь статистику інцидентів, чи вже були спроби для вашої організації. Якщо була спроба будь-якої з цих поганих подій, то ймовірність автоматично стає 3, висока. Якщо у вас не було, але у вашому секторі, у ваших колег, десь там інших організацій було таке, то ймовірність автоматично 3, висока. За інших обставин просто вмикаємо здоровий глузд і дивимось, наскільки це ймовірно? Головне тут не впадати в якусь надмірну безпечність або навпаки в параною, що всі погані події, які можуть там статися, всюди, щоб ймовірність була висока трійка. Тобто якось, не знаю, намагайтеся тримати себе в рамках. Наслідки, мабуть, простіше. Ви маєте добре розуміти, що якщо, наприклад, електронну пошту вашу зламають, то якими будуть наслідки? Найгірші наслідки будуть якими? Для когось це буде катастрофа, тому що хтось із колег, партнерів чи сама ця особа може, не знаю, потрапити до в'язниці або втратити життя чи здоров'я, або організація може припинити свою діяльність, втратити повністю фінансування. Тобто можуть бути якісь погані наслідки. Три. Можуть бути якісь середні наслідки, тобто втрата якоїсь суми грошей, але там не критична. Серйозна втрата репутації, удар по діяльності, але діяльність не припиняється, а продовжується. Тобто такі середні наслідки. Ну і низькі наслідки це якщо ну, неприємно трошки, але насправді собі скажемо чесно, що негативних наслідків не буде. Насправді нічого поганого не станеться. Ну тоді наслідки низькі. На виході ми маємо список усіх поганих подій, які в нас є в розділі 2, але вже ранжований від тих, які отримали найбільшу кількість балів, до тих, хто найменшу. Ну, наприклад, хтось зламає сервер просто зараз абсолютно навмання, кажемо. Нехай ймовірність 2, нехай наслідки 3. Згорить сервер, нехай ймовірність 1, наслідки нехай теж 3.
Я просто зараз вигадую, для кожної з організацій будуть і погані події інші, і ймовірність наслідки для кожної з них теж інші. Хтось із нас випадково видає важливі дані на сервері, ну нехай ймовірність 2, і там нехай наслідки там теж 3, не знаю. Якщо ми ще уявимо, що тут зламають електронну пошту, наприклад, нехай для якоїсь уявної людини чи організації ймовірність 1 і нехай наслідки 2. Я зараз просто навмання ці бали беру. Жодним чином не враховуйте їх. Ну і, наприклад, там, не знаю, зламають сайт. Нехай, наприклад, ймовірність 2 і нехай, наприклад, наслідки 1. Наприклад. Тобто, якщо ось таких варіантів чисто уявних навчальних, то... Тут ранжований, давайте поділимо окремо. То тут на першому місці буде погані події, які мають бали 3-3 в наших навчальних варіантах. Наприклад, жодного нема. Але в нас є 2-3. 2-3. В нас є 3. Знов 2-3. У нас є 1-2-2-1. 1-3. 1-3. І 1-2-2-1. Ну, нехай. Ось така послідовність. Кому подобається візуалізувати наслідки якихось там роздумів чи якихось параметрів, можна зробити це таким ось чином. Скласти таку так звану матрицю ризиків, ну, власне, ця шкала ймовірність, ця шкала наслідки. Ті погані події, які мають ймовірність і наслідки 3 і 3, попадуть сюди, в правий верхній куточок. Там, де ймовірність 2, наслідки 3 потраплять сюди, і там, де 3, 2, ймовірність наслідків сюди. І ось ці погані події, які потраплять от в ці прямокутнички, вони є пріоритетні, ті, з яких потрібно починати, ті, які для організації чи для людини конкретно важливі. Потім там, де 1, 3, 3, 1, 2, 2, такі середньої важливості, ну і взагалі маловажливі 1-2, 2-1, 1-1, зелененькі ось такі. Тобто в нашому навчальному уявному випадку у нас є ось дві погані події досить серйозні і є все решта, чим на даний момент можна знехтувати. Тобто за цією схемою спершу потрібно розібратися ось з цими ризиками, з червоними. Коли вже з ними розібратися, можна братися за жовті, якщо ви приймете рішення, що це потрібно робити, зараз про це кілька слів скажу, і зелені або просто ігнорувати, або колись, не скоро, коли вже і жовті, і червоні будуть вирішені, тоді, ну добре, давайте ще зелененькими розберемося. Чому я кажу про прийняття рішень? Тут, власне, от на цьому оцінка ризиків закінчується, ось вона. Ранжований список поганих подій – це насправді і є список ризиків. Тобто погані події оцінені за ймовірністю і наслідками, давайте вважайте їх своїми ризиками. Тобто ось ми маємо цей список ризиків оцінених, і це є повноцінний результат нашої роботи. Тобто якщо оцінка ризиків – це формальний якийсь документ, то ось розділ 1 – цінності, активи, що у нас важливо, що хочемо захистити. Розділ 2 – які погані події можуть статися з цими цінностями. Список всіх поганих подій по кожній з цінностей. Розділ 3 – ранжований за ймовірністю наслідками. Список ось цих поганих подій з розділу 2. Ось все, оцінка ризиків закінчилась. Тут, по-перше, чому, як я казав на початку, що, можливо,
вам і не потрібно нічого робити, ні від чого захищатися. Тому що, наприклад, у якоїсь організації чи людини цілком може виявитись, що тут всі погані події будуть мати оцінки 1-2, 2-1, 2-2, 1-3, 3-1. Тобто може не виявитися жодної поганої події з балами 3-3, 2-3-3-2. Цілком реальна ситуація. Вийде, що людина чи організація провели оцінку ризиків. І на виході отримали, що якихось критичних, важливих, нагальних проблем в організації немає. Немає серйозних ризиків, не потрібно з ними розбиратися. І може прийняти організація рішення чи людина, що я от знаю, зафіксував, які в мене є ризики, ми оцінили, що вони незначні, ось, власне, і все. Робити ми наразі нічого не збираємось. Цілком раціональне рішення. Якщо є якісь ризики серйозні 3-3-2, 3-3-2, то з ними знову ж таки потрібно думати далі, що з ними робити чи робити з ними щось. По-перше, було б гарно оцінити, а вдруг організація якимось чином від цих ризиків вже захищена. Цілком може бути. Тобто ми не знаємо. Щоб це оцінити, потрібно, щоб хтось прийшов і подивився. Щоб хтось прийшов і подивився, це називається аудит. Це вже не частина оцінки ризиків. Тут оцінка ризиків закінчилась. Ось тут вона закінчилася. Все. Маємо на виході список ризиків. Список ризиків прийшов. Аудит, якщо потрібен, якщо хочете, то що це таке? Це коли хтось приходить, ви даєте цим людям результати оцінки ризиків. І кажете, подивіться, будь ласка, відносно цих ризиків, де організація знаходиться зараз. Тобто, чи захищені ми від ризику ось цього, чи захищені ми від ризику ось цього. Ці, наприклад, або дивіться, я не знаю, це ваше рішення. Аудит – це коли ці люди йдуть, дивляться комп'ютери, дивляться сервери, проводять інтерв'ю з людьми і на виході кажуть, ось ви нас питали, чи захищена організація від цього ризику. Ні, від цього ризику організація не захищена, наприклад. Від цього ризику, наприклад, організація вже добре захищена. Там, де не захищена, наші рекомендації ось такі. І список рекомендацій, що треба організації зробити, щоб стати захищеною від цього ризику. Тобто аудит нам показує по кожному ризику, захищені ми чи ні. І якщо ні, то рекомендації, що треба зробити. Тобто все досить просто. Все досить просто. Що далі? Як правило, якщо в організації є 2-3 ось таких істотних ризики з балами 2-3-3-2-3-3, і організація має список рекомендацій, отриманий будь-яким чином, не обов'язково в результаті аудиту, може просто хтось неформально прийшов, подивився і сказав, що треба зробити. Як правило, організації потрібно буде якийсь час, щоб ці рекомендації виконати. Якщо всі рекомендації для критично важливих ризиків організація виконає протягом десь 6, 8, 9 місяців, то це дуже непогано. Тобто не треба очікувати миттєвого результату, що ми оцінили свої ризики, зразу вирішили, що робити, і назавтра ми станемо магічним чином від усього захищеними. На жаль, так не вийде. Що далі? Оцінка ризиків – це циклічний процес. Потрібно проводити кожного року. Тому що список цінностей може за рік змінитися, погані події можуть змінитися, або для тих самих поганих подій, які досі актуальні, може змінитися ймовірність і наслідки. Тобто, якщо нічого поганого протягом року не стається, просто в штатному режимі працює організація там, чи людина, то через рік треба знову провести оцінку ризиків. Таким самим чином.
Якщо сталося щось погане з людиною чи організацією, то оцінку ризиків треба зробити, переосмислити прямо на місці після цього поганого інциденту. Тобто не чекати, поки пройде рік, для того, щоб змінити щось в своїй оцінці ризиків. Хороший варіант включити оцінку ризиків в якесь стратегічне планування щорічне, чи якісь там загальні збори організації, чи якесь персональне планування. Тобто, як у вас це організовано, так нехай воно і відбувається. Власне, по темі оцінки ризиків у нас все. Тобто, ще раз коротко, треба дати відповідь на прості запитання: що в нас є цінного, що ми хочемо захистити, що поганого може статися з цими цінностями, і оцінити всі погані ці події за імовірністю і наслідками. Проранжувати від найбільшого до найменшого, і цей ранжований список подій і буде списком наших ризиків від якогось там найгіршого до якогось найбільш незначного. Ті, які мають бали 3-3-2-3-3-2, це ті, з якими потрібно прямо вже починати розбиратися. По-перше, подивитися, чи ми від них захищені, чи ні. І якщо ні, то виробити якийсь список дій, щоб захиститися від цього. Добре, коли в цьому допоможе хтось зі сторони, хтось, хто розбирається. Якщо у вас є якась така внутрішня експертиза, ну супер. І не забуваємо, що оцінку ризиків проводимо кожного року. Якщо у вас буде щорічна оцінка ризиків у вигляді документу, то це непогано, щоб в організації громадській просто був такий документ на додачу до результатів стратегічного планування там і так далі. Це і для себе корисно, і показує іншим суб'єктам, партнерам, донорам, що організація серйозно ставиться до свого оргрозвитку, до своєї безпеки і так далі. Окей. Це була тема 1, як зрозуміти, від чого захищатися, від чого не потрібно і чи потрібно взагалі. Наступна наша лекція буде дуже навіть прикладна про захист пошти на Gmail. Подивимося на екрані послідовно, крок за кроком, що треба зробити, щоб електронна пошта стала захищена. Ну, наразі прощаюся з вами, побачимось у наступній лекції.